За минулу добу артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 18 населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Авіаудари ворог завдавав по Іванівці Куп'янського району. У селі Козача Лопань внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено газову трубу, амбулаторію, приватні будинки та авто. Без постраждалих. О 23:25 та о 3 ночі у селі Липці внаслідок атаки дронів зруйновано житловий будинок. Є пошкодження критичної інфраструктури. У результаті бойових дій без газопостачання тимчасово перебувають 254 абоненти Харківського району. Після обстрілів знеструмлені 1442 абоненти в селі Козача Лопань. Роботи з відновлення тривають. Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. Здійснено 18 оперативних виїздів, з яких 8 на ліквідацію пожеж, з них була одна спричинена ворожими обстрілами, 9 на допомогу населенню, 1 – інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 ворожих атак у околицях Синьківки. Марія Солов'єва та Єгор Мікенін, Харків. Новини.